Динаміада – комплексні змагання, в програмі яких 10 видів спорту, сьогодні продовжилося. Учасники мали змагання з трьох видів спорту. Легкоатлетичні забіги на середній довгій дистанції – обов'язкова складова змагань правоохоронців та рятувальників, каже заступник голови обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський. Особовий склад правоохоронних органів та рятувальних служб позитивно сприймає нашу обласну динаміаду. Це дійсно можна перевірити стан своєї фізичної готовності, стан своєї функціональної підготовки, тому що фізична загартованість значно впливає на якість виконання, в тому числі і оперативних завдань особового складу. Програма змагань динамівців від початку їх проведення майже без змін, каже Геннадій Домбровський. В нас є, скажімо так, такий костяк видів спорту, які ми кожен рік включаємо в обов'язковому порядку в обласну динаміаду. Але за побажанням представників різних правоохоронних органів ми можемо додати чи щось забирати. І, скажімо так, процес такий творчий у нас в цьому плані. Після першого виду змагань міні-футболу у динаміаді 2018 лідирує команда Національної поліції в області, яка чи не кожного року змагається за це лідерство із командою Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. У настільному тенісі очки своїм командам здобували працівники 5 силових відомств, представники яких виконують службові завдання на сході країни та просять не показувати їхніх облич і не називати прізвищ. Із таким учасником зараз змагається рятувальник Іван Волошин і програє супернику, кандидат у майстри спорту з настільного тенісу 3 з 5 партій. Хоча, каже, змалку займався настільним тенісом у спортивній школі. Він сильний, так. Да. Дуже сильний, він тренується. Я так і знав, чесно, що він може мене перемогти, через те, що я знаю, його вже не перший раз зустрічав з собою. Ми грали не раз. Що, я вам скажу, що він дуже хороші показники показує. Змагаються учасники, каже секретар змагань з настільного тенісу Сергій Франков, за прогресивною і випробуваною системою. Система змагань колова. Команда складається з 2 гравців. Перша ракетка, друга ракетка. Зустрічається спочатку першої ракетки, потім другої ракетки. Якщо рахунок 1-1, відбувається парна гра. У змаганнях зі стрільби учасники виконують вправу ПМ-3. Це 30 пострілів з пістолета Макарова в нерухому мішень з відстані 25 метрів за 30 хвилин. Офіцер прикордонної академії, учасник Ігор Нескорених Віктор Шинкарук каже, спортивна стрільба з табельної зброї – різниця від військової. Це спокійно, врівноважно, треба заспокоїтись і дуже тонко підходити до цієї справи. І тому, на відміну від інших видів спорту, це досить таки ювелірна робота. Україна перебуває в стані війни, стрільба є основним видом підготовки, професійної підготовки військовослужбовця. Змагання тривали увесь день, і їхні результати судді враховуватимуть після завершення динаміади. Остаточні підсумки будуть підбиті у грудні, тому що на учасників ще чекають 2 змагальні дні, а це 6 видів спорту. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.